Дуже бігло, швидко, що ми робимо. Був такий тут з печечки комин. І вон та й був. І було воно посередній сход, лише таку здорову хуєту. І воно туди, де це, блядь? Вон туди далі йшло. Воно під ним перегнула балка, і воно просадило потолок. Тут така здорова яма, що в хаті робиться, страшно показувати. Тобто ми зараз оцей виносимо трошечки от сюди і доверху, і буде труба серебряна. І тут теж от сюди. По цій палки, ну ще таку палку покладу, буде сюди. І вверх теж буде труба серебряна. Буде 2 труби серебряних. Ну це те, якого я придумав, не знаю, правильно, неправильно, таке щось ліплю, поки пизди не дадуть.